Ще два тижні тому ось ця дорога, яка зв'язувала села Гатне та Крюківщину зі столицею, була більше схожа на зону бойових дій, уся розбита та в суцільних ямах. Тепер вона гладенька та рівна. Думаєте, сюди нарешті дійшли руки автодору? Помиляєтесь. Я інколи просто там дарявся низом автомобіля по цим ямам. Це незручно, це дорого. Тому я вирішив, що зробити ямковий ремонт швидше і набагато дешевше, якщо брати на всіх. Після кількох безрезультатних звернень до чиновників Микола вирішив діяти сам. Спочатку розмістив оголошення у соцмережі про збір коштів, а потім і сам став на вулиці з коробкою. У планах було залатати лише найбільші вибоїни, але за два дні чоловік зібрав на цілу дорогу і навіть більше. Гроші спільні, тож підрядника обирали теж разом. Я шукав, і так само я відкрито писав, що ось є такі підрядники, якщо хочете порадити когось надійного, пишіть. Я перевіряв, там, дзвонив тим, кого писав. Дорогу відремонтували всього за один день. Щоб інвестори не хвилювалися, куди пішли їхні гроші, за кожну використану копійку активіст звітував у соцмережах. В процесі ремонту я робив фото, відео, як там крок за кроком. Я це все транслював на всі ці три групи, плюс вайбер-чат Гатного. І люди практично онлайн стежили, як все робиться. Так само гроші я збирав онлайн, писав, скільки зібрано, скільки ще треба. Побачивши готовий результат, мешканці почали скидатися грошима ще активніше. Я двічі скидався по 200 гривень, тобто 400 гривень сумарно. Люди більш активно скидалися, тому що вони вже отримали певний результат, і вони були їм задоволені. Всього Миколі вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень. Цих грошей вистачило на ремонт ще однієї вулиці. Селяни здивовані. Вони неодноразово зверталися до автодору за допомогою, а порятунок прийшов звідки й не чекали. Краще стало. Тут взагалі аварійно опасно. Так сказать, аварийный пап, будет уже в узке. Поддерживали людей, молодцы, что сделали, не дожидались подачки от государства, от нашего киевской власти, сделали, это молодцы люди. Тепер обидві вулиці просто переповнені автомобілями. Водії не мусять їхати в об'їзд і суттєво економлять свій час. А Микола вже інспектує інші дороги, адже зібрані гроші ще залишилися.